Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безкоштовний освітньо-розважальний захід для внутрішньопереміщених дітей, який проведуть у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця благодійних та волонтерських проєктів Центру прикладної освіти «Логос» Анна Жуковіна та віце-директор з питань регіональної взаємодії Української студентської ліги Олександр Щербина. Вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, що це за захід, яку він має назву та що його метою є? Дивіться, це як весняний квест, захід для дітей. В нього немає якихось там пафосних запрошень або ще чогось. Захід направлений на те, щоб підтримати дітей ВПО, долучити їх до певних активностей, творчих активностей, розважальних активностей. На самому заході дітей буде очікувати різні дискотеки, анімаційна програма, їх будуть зустрічати феї, чарівниці, тобто казкові герої, які додадуть дітям трошечки настрою, примкнуть їх увагу від того, що відбувається в нас кожного дня, як ми бачимо, і направлять їх увагу на щось класне, творче, ініціативне. Звичайно, будуть різні конкурсні програми. Діти будуть розважатися, грати, проходити різні завдання, завдяки яким вони будуть створювати щось. Окрім цього, в нас, звичайно, буде творчі майстер-класи, тобто арт-терапія. Будемо створювати з ними листівки, карти бажань, картини, тобто навіть будуть нас на вибір, да, щоб дитина сама могла обрати, що б вона хотіла створити в рамках весняного заходу, да, і будуть все це створювати. Ми даємо дуже багато на вибір, цього можна і олівцями створювати, фломастерами, фарбами, ну, щоб діти могли самі говорити, чого вони хочуть. Да, тобто для них влаштовується сам захід, а вони щоб також брали участь, да, брали на себе ініціативу, що ж робити. І тому там будуть і командні ігри, щоб дітки також могли долучатися і бути лідерами в цих командах, проявляти себе. Ну і щоб вони провели час і весело, і продуктивно, і щоб від цього був якийсь сенс. Да, не просто прийшли, розважилися, а можливо щось дізналися для себе новеньке, створили щось своїми руками. І це дасть допомогу дітям, як трошечки відключитися від того, що в нас зараз відбувається. Зазначено, що це освітньо-розважальний захід, тобто вони ще будуть навчатись. От цікаво, як виникла взагалі ідея такого проведення свята і яка команда працювала над його втіленням? В принципі, наша команда, да, це Дніпровська обласна наша державна адміністрація, це благодійники, які долучилися до цього проєкту, один з яких веде міні-школу для дітей ВПО, і на базі якої ми проводимо освітні програми, це і математика, фізика, хімія, біологія, англійська мова, українська мова, профорієнтаційні якісь заняття, у нас є тренінги, семінари, є творчі заходи різні, і коли Дніпровська обласна державна адміністрація запропонувала долучитися нам до цього заходу, ми сказали, звичайно, так, підключили інших благодійників і разом створюємо зараз підготовчі моменти такий захід, який допоможе, ну, тут не тільки дітям, також і дорослим, тому що всі такі подібні заходи долучаються і дорослі. Вони, коли все це бачать, в них у самих піднімається настрій, вони не це, як знаєте, інша реальність. Вони вириваються і вони зазвичай кажуть нам, як відгуки, да, вони кажуть: "Дякуємо, ми не знали, що таке в принципі є, і життя воно продовжується", тому що ми маємо справу саме з ВПО, і для них це контрастно, да, що так можна, і це продовжується. А можна, тому що, незважаючи ні на що, ми розуміємо, що діти, як би пафосно це зараз не звучало, це наше майбутнє. І те, що ми зараз в них вкладаємо, як ми працюємо з їх психічним, фізіологічним станом, має значення зараз і в майбутньому також. Тобто, як вони будуть реагувати на ті чи інші події, як вони будуть себе поводити, які професії вони будуть обирати, ким вони будуть ставати. Ми не знаємо, як наслідки війни вони проявляться в дітях або навіть в дорослих у майбутньому. І тому нам треба, як це, hard work, да, робити над, працювати над нашими людьми, да, які зараз потребують цієї допомоги. І це і діти, і дорослі, ну, всі потрапляють під цю атаку. І тому ми розуміємо, да, що кожен наш крок, кожна наша дія, да, така волонтерська, да, або благодійна, в залежності від проєкту, да, або соціальна, це націлено на те, щоб вже сьогодні і завтра ми з вами жили в більш безпечному оточенні, тому що нас оточують люди. І як ми поводимося, як ми з вами спілкуємося, чи є в нас позаду, да, стіна, на яку ми можемо опертися, да, в ті чи інші хвилини.
України. І тому на таких заходах ми також робимо акценти на дорослих. З ними зазвичай там ми спілкуємося, вислуховуємо їх. Тобто є персонал, да, який також працює із батьками. Як взагалі їх стан, да, де вони зараз, де вони мешкають, тому що є сім'ї, да, які мешкають саме на центрі дострокового проживання для ВПО, да, якими опікуємося, і благодійна організація, і ми як центр, і тому, а деякі з них вже обирають своє приміщення, там, господи, квартиру, там, да, або гуртожиток якийсь, і своєю сім'єю вже живуть разом. І тому нам зазвичай цікаво, да, як взагалі їх справи, що в них тут, тому що ми зустрічаємося або в рамках нашої школи, або в рамках різних заходів, які ми влаштовуємо. Тому ось так. Дякую. Пане Олександре, ваша місія на цьому святі. Чому ви вирішили долучитись до проведення такого заходу, влаштування весняного свята для дітей? Ми спочатку від неї співпрацюємо з Анною та її командою та з обласною державною адміністрацією. І ми робимо, співпрацюємо з дітьми. Ми завжди долучаємо студентів, команду Анни та інших волонтерів для того, щоб наші діти розвивалися, да, і з кожним, скажімо так, з кожним разом ми намагаємося, щоб наша команда та наші ініціативи були все більше і більше, і щоб якісь заходи вони були, скажімо так, були позитивні для дітей, для того, щоб діти наші не стояли на місці, не були розчаровані в якісь там моментах, да, з нашим станом сьогодні. І робимо дітей щасливими. Дякую. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, де, коли буде проведено це свято, як на нього можуть потрапити бажаючі? Ой, якщо чесно, бажаючих вже все, реєстрація повністю завершена. Коли ми її відкрили, ну, максимум 2 години, і вона була завершена. У нас буде 170 дітей, і в нас вже зараз стоїть вже черга, ну, не знаю, там більше 50 заявок людей, які прям, якщо хтось відмовиться, візьміть нас. І із 170 ми планували десь 100-150, да, вийшли аж на 170. Оскільки ми готуємо подарунки для дітей, ми там готуємо з великими запасами, там, да, буде дуже багато концтоварів для них різних, для творчості, для занять зі шкільних предметів, ну, щоб їм було дуже зручно. Різні подарунки мотиваційного характеру, будуть для них солодощі різні, і тому реєстрація вже завершена в нас. Да, якщо що, будемо додавати дітей, якщо хтось там відмовиться. Захід буде відбуватися в нас завтра в нашій філармонії. Захід буде проходити з 11 до 1 години, сам захід. Да, звичайно, ми розуміємо, що буде збір наших всіх батьків, буде після ось ці всі моменти, да, коли ми спілкуємося, тому що вони мають для нас значення велике, тому що мета заходу не заради заходу, або захід заради розважальної якоїсь програми. Ні, це захід заради того, щоб допомогти. І тому, звичайно, це ці моменти спілкування, коли потім діти після заходу вийдуть до батьків і будуть ділитися своїми емоціями з тим, як все відбувалося. Ми знаємо, як зазвичай діти вилітають з такими очима, які горять від радості. І вони діляться з батьками, і, звичайно, це такий обмін енергіями, емоціями. Ми розуміємо, що в цей момент батьки отримують дуже позитивні, класні відчуття. І тоді ми всі разом спілкуємося. І вже плануємо, коли наступного разу ми щось будемо для них проводити. Якого віку ці діти? І це ж лише категорія так ВПО. От за 2 години вже назбирали таку кількість людей. Як обирали? Чи просто реєстрація йшла потоком? Дивіться, так, це тільки ВПО, виключно ВПО. Реєстрація йшла швидко. Чому? Оскільки ми з початку війни займаємося цією діяльністю, волонтерською діяльністю, і ми на постійній основі проводимо різні освітні заходи. І, звичайно, ми є в усіх можливих групах, де є ВПО, і ми відразу розміщуємо повсюди цю інформацію. І все йде жива реєстрація, тобто немає переваги, комусь ми не віддаємо. Жива реєстрація, от в послідовності так ми і реєструємо, ось і все. Вікова категорія у нас від 7 років до 13 років. Зрозуміло. Ну, хоч їх багато, як ви зазначили, так? Чи плануєте ще подібні заходи проводити і охопити цю частинку дітей, які теж хотіли потрапити на це свято? Так, звичайно. Це не єдиний наш захід. Вони, як я і сказала, вони в нас відбуваються постійно, на постійній основі. За рахунок того, що ми підключаємо різних партнерів, да, і як благодійна організація, яка з нами від початку війни і по сьогоднішній день, і ми ще будемо працювати багато років, ми в цьому впевнені, на відродження нашої України. І, звичайно, що Дніпропетровська
Дніпровська обласна державна адміністрація підтримує наші ініціативи. І, звичайно, будуть такі заходи. Вже найближчим часом ми будемо повідомляти про те, що в нас відбувається. І охопимо всі можливі категорії, тому що ми працюємо з дітьми від 3 років. І в нас навіть були кумедні випадки, коли діти реєструються, але ми знаємо цих дітей. І, наприклад, подають вік дитини 7 років, а ми знаємо, що ці дитині 5 років. Ну, тому що вони всі проходять через нас, через нашу школу, і ми бачимо, їй 5 років, а мама каже 7. Ну, щоб потрапити на цей захід. Ми там телефонуємо, вже сміємося разом, кажу, буде і для цієї вікової категорії теж захід, так що не переживайте. Зрозуміло. Пане Олександре, ваші очікування від цього заходу, від цього дійства, від свята для малечі? Я думаю, буде весело, буде феєрично. Я думаю, всі діти будуть раді, всіх напоїмо, накормимо. І я не думаю, що у нас будуть якісь проблеми з дітьми і все буде задоволені. Чому, на вашу думку, потрібно проводити такі заходи, безкоштовні, освітньо-розважальні заходи для дітей? Тому що зараз, в наш час, дуже багато, ну, ви вчора чули, напевно, ввечері були прильоти, да, і на стан зараз потрібно дітей, скажімо так, не загрожати в цю атмосферу, а робити те, щоб їх якось розвеселити, якось їх розтормошити, щоб вони не думали про це, а навчалися, веселилися, дружили з іншими дітьми і щоб знаходили там, да, майбутнє своє. Щоб наші діти не просто сиділи десь, а щоб якось двигалися на напрямку. І да, це все. Дійсно, дитяча психіка дуже піддається цим масованим атакам і обстрілам ворожим. Пані Анно, от ця програма, наскільки вона розрахована по часу? І, будь ласка, ще раз, що саме там буде по локаціям, можливо, чи це все в одному місці? Розкажіть. По часу. Це буде з 10 до 1 години. Все це буде відбуватися в нашій філармонії, як я сказала. Це буде хол, який ми повністю захопимо. Там буде квестова програма, тобто будуть різні конкурси, ігри для дітей. Звичайно, вони будуть розважального характеру та освітнього. Тобто будуть даватися різні завдання для дітей, вони будуть їх виконувати. І будуть просто дискотека, наприклад, у нас запланована, фольгована така буде класна. Будуть і кидатися ним, щоб якось відтворити свої емоції, які в них є. В нас буде кріо-шоу. Це взагалі щось неймовірне, тому що діти з такими очима дивляться, коли все це відбувається. Для них це як фокуси. Тобто для них це магія, на яку вони дивляться, і не можуть зрозуміти, як взагалі це відбувається, коли працюють з ними аніматори. Тому що в нас також наш партнер один, це анімаційна група волонтерів, які є переселенцями з Харкова. Вони перевезли свій бізнес сюди, і вони долучаються до всіх заходів, які ми проводимо для ВПО. Тобто такі завзяті люди, і емоційні, енергійні, і завжди, коли вони працюють з дітьми, діти в захваті. І в поєднанні з освітніми програмами це щось феєричне. Також у нас буде майстер-клас. Як я сказала, на вибір будуть різні активності. І ми будемо його годувати ще. Тобто на таких заходах діти без їжі не можуть, і ми це вже розуміємо. Коли в них є енергія, то це набагато краще. Тому в них будуть завтра і бургери будуть, різні напої, кексики будуть. Так що ми ще їх і підкормимо, як то кажуть. Після, як в рамках самого заходу, да, вони будуть робити ось ці там різні поробки на свій смак, там і вибір. Будемо робити там різні конкурси в рамках того, там, хто що зробив. Будемо малювати якусь сумісну картину, да, разом з усіма дітками, ну і просто спілкуватися, бігати, грати. Так, дійсно, не секрет, що Дніпро прийняв найбільшу частину внутрішньопереміщених осіб, і це тисячі людей, а і так само дітей, і кожен з них пережив свою історію. Так як ви працюєте постійно з дітками і даруєте їм такі емоції, радість, свято, можливо, поділитись історіями, пригадаєте, які вас зачепили емоційні якісь життєві розповіді від дітей або їх батьків? У нас була така сім'я, яка приїхала з Донеччини, та їх, скажімо так, дідусь залишився там, не хотів він виїжджати, тому що квартиру оберігати і так далі. А от мама з двома дітьми приїхала до нас, ми їми опікалися, і коли вже за декілька днів ми зробили там евакуацію їм в Європу до родичів, за декілька днів нам подзвонили, сказали, що був прильот,
в Авдіївку, іменно в цю хату, в цей дім. І у нас був такий переломний момент. Ми намагалися, мати хотіла поїхати обратно в Авдіївку, але ми сказали, що давайте ми допоможемо. Ми своїми силами, волонтерами там допомогли, скажімо це так, зробити все, що було комфортно для мами. І все-таки евакували цю сім'ю в Європу. І зараз вони знаходяться в Германії, ми з ними на зв'язку. Це добре завершення цієї історії, але дійсно вони переживають дуже, дуже складні часи. Пані Анно, у вас є такі історії? Так, да, є таких історій, у нас багато. Мабуть, на думку, зараз прийшла така сім'я. Вони переселенці подвійні, вони з Донецької області переїхали до Маріуполя, з Маріуполя переїхали до Дніпра. Мама з двома дітьми, сину на той час, коли вони приїхали, було 15 років, зараз вже Ромі 17 років, і Валерія... їй 8 років було, коли вони приїхали сюди. Що я можу сказати? Приїхали дуже діти в розбитому стані. Тобто вони не хотіли спілкуватися з іншими дітьми. Замкнені в собі настільки, да, щоб вони краще посиділи б десь в уголку, да, там, але не брали участь у наших заходах там, або у навчальних програмах. Тобто не було такого, що вони сидять і навчаються. І коли до нас їх привели ще у школу, да, ми почали потухесеньку з ними працювати. Потім був наш благодійний. Ну, це було дуже важко, діти на контакт майже не йшли. Зі всіх сторін з ними працювали. Да, і терапії різні для них проводили. Дали заняття і спілкування, чого тільки не було. Штовхали, билися, як то кажуть, за цих дітей. Потім у нас був табір. Також він був благодійний табір, разом організований з благодійною організацією. І що я можу сказати, в тому таборі також були наші програми по спілкуванню. Де нарешті хлопець Роман, він відкрився, він почав спілкуватися, він почав проговорювати всі свої комплекси. Комплекси не тільки, які відбулися з ним під час війни, да, які накопичилися, а також і підліткові. І коли він почав все це з нами проговорювати, спілкуватися з дівчатами, зі своїми однолітками, знаходити собі нових друзів, то дитина змінилася кардинально. Тобто це вже все. Це людина, яка здатна творити своє майбутнє і своє сьогодення. Тому що до цього це закритий, відчужений від усіх інших, да, і не в змозі був навіть рухатися у своєму житті. Він взагалі не проходив ніякі програми з навчання. Тобто мама була просто в шоці, така на грані, що робити. Тому що дитині обирати професію, йти далі, а там зовсім була інша ситуація. Що стосується Валерії, то вона була трошечки відкритішою за нього, але в процесі всіх цих програм Валерія просто стала таким розважальною дитиною, яка швидесенько по максимуму включилася в рамках всього часу і почала вже долучатися до наших активностей, постійно біжить до нас. Зараз вона займається танцями, там їздить на різні конкурси, тобто вони повністю облаштувалися в Дніпрі і вже нікуди не збираються їхати. Ну, для них це найбезпечніше зараз місце. Ось так, можна сказати, за допомогою таких масових заходів уваги до дітей реабілітовується їхня психіка. Так. Олександре, Анно, ваші побажання наостанок дітям, які потерпають від цієї війни і наслідків ворожих обстрілів? Ну, я можу навіть тут до батьків та до оточення цих дітей. Не ігноруйте різні заходи, програми, які проводяться зараз в місті. Їх багато. Ведіть. Записуйте, реєструйте, дізнавайтеся, бо діти мають знаходитися в оточенні інших дітей і вони мають соціалізуватися, вони мають навчатися, вони мають долучатися до різних творчих занять, до різних активностей і їх життя має йти. Тобто, якщо буксують, вибачте, батьки, да, то вони мають давати все ж змогу своїм дітям продовжувати навчання, розвиток і розуміти, да, що ці діти – це наше майбутнє з вами. Я підтримую Анну і хочу сказати, що у нас були деякі випадки, коли батьки самі не хотіли, ну, стопорили цей весь процес і робили все можливе, щоб діти не були, скажімо так, задійні до чогось. Да. І хочу сказати, що батькам, щоб наоборот пустили дітей до нас, до соціуму, щоб діти розважалися, щоб були друзі і щоб вони... Скажімо це так, бачили майбутнє у своїх дітях, батьки, а не просто, щоб десь хтось якось сидить і
Так, дійсно, діти – це наше майбутнє, тому все робимо задля їх щасливого життя. Yeah. Нагадую, ми сьогодні говорили про безкоштовний освітньо-розважальний захід для внутрішньопереміщених дітей, який проведуть у Дніпрі. В гостях нашої студії були керівниця благодійних та волонтерських проєктів Центру прикладної освіти «Логос» Анна Жуковіна та віце-директор з питань регіональної взаємодії Української студентської ліги Олександр Щербина. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.